На одній з українських атомних електростанцій раніше від запланованого терміну завершили плановий ремонт енергоблоку. Це вже восьмий блок із дев'яти, що працюють на підконтрольній Україні території. Про це повідомили в Міненергетики та Енергоатомі. З нами на прямому зв'язку зараз Петро Котін, очільник ДП НЕК «Енергоатом». Пане Котін, доброго вам ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Отже, ось ця новина про запуск, запланований плановий ремонт енергоблоку, вже восьмий блок з дев'яти, що працюють на підконтрольній Україні території. Що це дасть сьогодні українській енергетиці? Ну, дуже радимо повідомити нашій громадськості в тому, що про те, що ми дійсно вчора включили ще один енергоблок наш, і це вісьмий вже енергоблок з дев'яти тих, які зараз в період військового стану перебувають на контрольованій нами території. Ще один блок у нас залишається в ремонті, він буде підключений наступного місяця. Після цього всі дев'ять енергоблоків наших будуть видавати максимальну потужність протягом всього періоду осінньо-зимового максимуму. І це, звичайно, більш ніж 55% всього споживання електроенергії в Україні. Саме цей блок також дуже важливий для нас, тому що саме там завантажена перша партія палива Вестінгаус для такого типу реактора. І фактично ніяких зауважень по паливу немає, дуже добре воно працює зараз, ми бачимо, і дуже вдячні нашому партнеру Вестінгау за дуже таке швидке виготовлення цього палива, нової партії, абсолютно нового палива і завантаження в цей реактор. Скільки загалом тривав ремонт? Ми так розуміємо, що це довготривалий процес і точно не дешевий. Скільки на це було витрачено коштів, хто допомагав і скільки тривали роботи? Ремонтні роботи виконуються, вони в графіки, і фактично кожен ремонт, він на сьогодні ми робимо так, щоб скоротити максимальний термін цього ремонту. Так само і цей блок на 4 доби майже термін ремонту було скорочено, він на 4 доби раніше був підключений до енергомережі України. Що стосується самих коштів, ці кошти входять в собівартість електроенергії на «Енергоатом». Там вони заздалегідь плануються, закупаються обладнання і запасні частини, і ремонт виконується фактично, коли ми входимо в ремонт, у нас 95% вже забезпечено ремонтом його виконання. Графік, який встановлює нам Міністерство енергетики України і відповідно до їх завдань, баланс України підписаний міністром енергетики, ми фактично виконуємо всі ремонти в тому графіку, який нам Міністерство України надає. Я думаю, що ви враховуєте все ж таки ризики ймовірних атак з боку Російської Федерації дронами, ракетами на наші енергооб'єкти. Скажіть, будь ласка, без розкриття таємниці, наскільки ці ризики сьогодні унеможливлені з нашого боку? На жаль, нельзя сказати, що вони повністю унеможливлені. І атомні станції – це велика генерація, і фактично її потрібно захищати. Ми робимо зараз все можливе для того, щоб максимально підвищити захист критичного обладнання, яке розташоване зараз на наших атомних станціях. Такого ж самого результату очікуємо і від «Укренерго», тому що атомні станції, вони залежать також і від підстанцій, куди під'єднуються лінії електропередач самих атомних електростанцій. Тобто зараз ми захищаємо свої об'єкти і також сподіваємося, що те ж саме буде зроблено «Укренерго». Пане Петре, ще маємо хвилинку. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції. На Запорізькій атомній електростанції так, ситуація погана, вона не покращується, на жаль. Люди продовжують працювати там наші під тиском, ще залишається там 812 людей наших.
українських патріотів, які продовжують працювати на атомній станції, отримувати від нас заробітну платню. На жаль, 2600 людей підписали договори з Росатомом, і в той же час на станції продовжується деградація і обладнання, і всіх аспектів фактично діяльності атомної станції. В той же час хочу заявити, що Росатом показав повну свою неспроможність ні поновити роботу станції, ні навіть підтримувати її в належному стані, тому що постійна деградація обладнання і постійне порушення умов ліцензії і постійне порушення правил і технічної, і ядерної радіаційної безпеки. Дякуємо вам. Дякуємо за інформацію. Петро Котін був з нами, очільник держпідприємства «Енергоатом». Спасибі.